зараз дуже великий визов для наших малого середнього бізнесу. Якщо ми скажемо про великий бізнес, то там у нас є топ-30 великих підприємств міста Одеси. Більшість з них вже запустились, буквально декілька підприємств ще не запустилися. Так, не всі працюють на повну потужність, але ми їх чітко знаємо, співпрацюємо, допомагаємо, і вони потрохи починають працювати. Що стосується малого середнього бізнесу, дуже важко їм було почати працювати, тому що ми розуміємо, що зараз військовий стан, дуже багато цих бізнесів переорієнтували себе на волонтерську діяльність. Ми зараз якраз співпрацюємо, у нас дуже є там так званий ринок їжі, наприклад, да, там відкрити волонтерський хаб, і більшість бізнесу майже всі свої ресурси кинули на допомогу армії, на допомогу цивільним, але зараз вони потрохи починають працювати. Запускаються фітнес-клуби, запускається сфера обслуговування, там, наприклад, ресторани, бари потрошки починають працювати, і це нам дозволяє трошки допомогти малому середньому бізнесу. Дуже слушні були зміни наприкінці березня стосовно податкових змін, зменшення податків, там, зменшення акцизу, прибрання акцизу на деякі товари, зменшення ПДВ. Це дуже гарно для запуску саме малого середнього бізнесу, яких зараз майже немає обігових коштів, їм потрібно було закривати квартал, а так це на час воєнного стану є можливість запуститися і працювати. Ми розуміємо, що це буде причиняти деякі проблеми для нашого місцевого бюджету, тому що ми розуміємо, що це наповняє наш бюджет, але ми зрозуміємо, що потрібно запустити малий та середній бізнес якомога швидше, і саме тоді ми зможемо отримати більше податків і для життєдіяльності нашого міста. І зараз ми, як місцева рада, запускаємо програму підтримки малого та середнього бізнесу. Тому ми що буде сенс, який сенс цієї програми? Ми розуміємо, що обігових коштів зараз у бізнесу немає, да? Тому їм треба якось починати робити якісь закупівлі. Тому ми робимо або фінансову підтримку цих підприємств на 2 роки, да? Або ми можемо перекрити кредити, відсоткові ставки по кредитам. Тобто вони приходять у будь-який банк, заключають з ним договір, отримують позику, а ми перекриваємо усі відсотки. Тому для них це буде гарно. Чому? Тому що вони будуть повертати тільки тіло кредиту, і це для них дуже гарний вихід зі складною зараз ситуацією, яка є зараз. Головне, щоб зараз бізнес працював, тому що ми розуміємо, що у нас є декілька статей надходження. Да? Це на податок на доходи фізичних осіб. Чим більше людей зараз буде працювати, тим більше будуть надходження до бюджету. Тому ми зараз направляємо усі наші зусилля, усі наші фінанси на задоволення потреб тероборони і на запуск і мотивацію бізнесу, щоб вони приносили ці податки до нашого. Навіть якщо зараз раніше був єдиний податок 5%, він зараз 2%, але 2% або 5% від нічого – це нічого. Да? Тому наша задача, щоб бізнес запрацював, щоб у тих районах, де нема активних бойових дій, почав працювати бізнес. Що стосовно логістичних компаній? Ті логістичні компанії, діяльність яких була пов'язана з морськими перевезеннями, на жаль, зараз по зрозумілим причинам не така звична, як до цього. Тому зараз більшість компаній переорієнтовуються, щоб працювати, доставляти свої грузи шляхом автомобільних перевезень або залізничними колями. Залізниця працює, автомобільні дороги всі вільні, зелені коридори є, тому зараз бізнес потрохи починає набирати оберти.